Цими вихідними Дніпро захопили Ukrazians. Активна молодь з різних куточків країни влаштувала на фестивальному причалі вільний простір, де кожен бажаючий міг у незвичайній формі дізнатися, чим займаються громадські організації, знайти цікаві для себе соціальні проекти чи зрозуміти, як можна долучитися до позитивних змін у місті. Десяток локацій на різні теми – лекторій, інтерактивний музей та квест-рум. Усе це, аби подати соціально важливі теми у незвичному форматі, запевняють організатори. Кажуть, намагалися підготувати все так, щоб інформація про громадські заходи чи, наприклад, створення ОСББ була цікавою розвагою, а не нудними посиденьками. Ви зможете почитати вообще, що таке гражданське общество і хто є його частиною. І все це дуже простими словами і через прості такі історії показано. Також тут будуть представлені місцеві ініціативи дніпровські, тобто не тільки ті, які працюють на національному рівні. Один з таких проєктів називається «Дах». Його автори пропонують дніпрянам перетворити звичайний дах багатоповерхівки на щось креативне. Ну там газон зробити чи лаунж-зону, або навіть гриль поставити. Словом, будь-що, аби було цікавіше за звичні антени та сміття. Крыша обычного ОСНД, то есть обычного жилого дома, многоэтажки, превратить вот такое креативное пространство общественное, сплотить людей, которые живут в этом доме, и создать просто вот такую уютную атмосферу. А от хлопці, які приїхали із Сум, можуть відповісти на найбільш розповсюджені питання, що виникають у сучасних студентів. І головне, усе подано у близькій для молоді формі. Намагаємося робити якось весело, з цікавими малюнками, з мемами різними і таким іншим. Про що розповідати можна сьогодні? Про права студентів. Тут можна бачити зірочки, на яких написані такі провокативні питання, там, типу, скільки треба здавати, який максимальний хабар можна дати, наприклад, або де ночувати, якщо тебе не пускають в гуртожиток і таке інше. Ми будемо відповідати, де це робити і як це робити. Що, часто виникають такі подібні питання? Дуже. Особливо, де замовляти реферати курсові і таке інше, оце виникає дуже часто. Інші займаються серйознішими питаннями, намагаються підтримувати політичних в'язнів та просувати ратифікацію Стамбульської конвенції. Звернення до російської влади для того, щоб вона зупинила переслідування ЛГБТ людей або взагалі людей, які схожі на представників так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації в Чечні, тому що там дуже сильні репресії проти них. Потім у нас є звернення до Верховної Ради для того, щоб вони ратифікували Стамбульську конвенцію. І також звернення до де-факто влади Криму, щоб вони розслідували справи і звільнили політв'язнів там. А хтось може навіть із ремонтом допомогти. Ми подорожуємо по всій Україні з міста в місто і в кожному місці втілюємо невеличкі соціальні проекти. А конкретно ми допомагаємо людям з ремонтом, з відбудовою їх помешкань. В основному ми допомагаємо соціально захищеним сім'ям, або сім'ям багатодітним, або сім'ям горе учасників АТО. А також ми створюємо в містах місця громадського відпочинку, парклети, лавочки в скверах, в парках і малюємо графіті-мурали. І для цього ми залучаємо волонтерів з усієї України. До, так би мовити, будівельних робіт долучилися навіть найменші гості заходу. Це ми символічно будуємо будинок. Виходить, що якби спільно власними зусиллями будуємо будинок і одночасно будуємо країну. Бо у нас виходить, ми допомагаючи людям, залучаємо молодь до волонтерства. Організатори додають, подібні заходи допомагають людям відкрити очі та дають впевненість, що саме від них залежить якість життя. Мы хотим познакомить людей с тем, что такое активизм и как можно быть частью позитивных изменений в нашей стране. Антон Мачула та Антон Філіп. Новини 11 каналу.